Java – це мова програмування загального використання. Ні, якось не так. Надо ще щось. А може і так. Java, мені здається, вона як хороше вино. З роками тільки краще. IT Wake Up. Час обирати свою IT-професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера IT, але раптом це не твоє? Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай. Типовий розробник постійно пише код, читає книжки і після цього пише код. Java-розробник, як і будь-який розробник, людина, яка пише код на певній мові програмування. Моя мова програмування, головна – це Java. На Java дуже багато проєктів пишуть, оскільки це популярна мова програмування, але найвідоміші з них, де левова частка складає Java, це операційна система Android та мікросервіси компанії Netflix. Я обрав Java, тому що Java на той момент була найпопулярнішою мовою програмування. Зараз вона теж залишається однією з найпопулярніших мов програмування, саме так я обирав. Звичайно, мові Java вже 25 років і певні конструкції вже застаріли. Але наразі Java оновлюється кожні півроку і потрібно лише встигати за новинками. Оскільки Java наразі намагається наздогнати той ринок, від якого вона відстала в свій час. Колись давно мені дуже подобалось працювати з комп'ютером, ну, по-перше, грати. От. Але я подумав, чого з цього не зробити професію і писати для цього код. І в школі я почав писати примітивні програми на мові програмування Basic. Мені це дуже сподобалось, в мене це виходило, і я вирішив з цього зробити свою професію. Ну, я не думаю, що якісь мої професійні навички допоможуть мені з цим будильником. Це ж зрозуміло. Потрібно сюди вставити батарейку. Є відповідні у нас тут елементи управління, які дозволяють нам встановити час. Ну і встановити час, коли будильник має спрацювати. Все. І кнопочка «включити-виключити». Мабуть, це будильник «включити-виключити». Все, ну, все, що мені може допомогти, це просто аналітика. От. Не думаю, що це пов'язано напряму з програмуванням, але це досить допомагає в житті, коли маєш аналітичний склад розуму. У професії мені подобається те, що є можливість самореалізуватись. Також те, що є можливість бути незалежним. То є можливість обирати компанію, в якій хочеться працювати, є можливість обирати проєкт, з яким хочеться працювати. Також, оскільки я займаю позицію тімліда, я можу обирати людей в свою команду, тобто з ким мені хотілося б працювати, підбирати саме таких розробників, з якими мені б хотілося створювати великі проекти. Насправді тривожить те, що потрібно постійно навчатись. Зараз в цьому немає проблеми, але мене тривожить те, що, можливо, з віком це буде складніше робити, і просто через це можна буде втратити роботу. Вищу освіту я отримував в КПІ на факультеті прикладної математики. Власне, там я вивчив програмування до такого рівня, що дало мені можливість почати вже професійну діяльність в компанії. Тут є кілька шляхів. Можна піти класичним шляхом і отримати вищу освіту за відповідними напрямками. Або зайнятися самоосвітою,
використовуючи онлайн-платформи, можна отримати всі необхідні знання для того, щоб стати розробником. Є дуже багато онлайн-платформ для навчання, але найперша з них – це Coursera. І зі своїм курсом CS50, який є досить якісним, і, власне, я його б радив для будь-яких розробників починати саме з нього. А далі вже можна поглиблюватись у конкретну мову програмування, брати спеціалізовані курси. Найкраще платформи, які дозволяють і отримати теоретичні знання, і одразу писати якийсь код. Тому що, в принципі, найбільш суттєвим вкладом є те, що коли ми починаємо писати код. Для того, щоб почати свою кар'єру, не обов'язково потрібно мати практичний досвід. Є позиції такі, як інтерн, куди беруть спеціалістів без досвіду. Тобто потрібно мати або фахову освіту, або просто за допомогою курсів чи самонавчання освоїти базові навички мови програмування. І це вже буде, цього буде досить для того, щоб зайняти дану позицію. На початку потрібно, звичайно, знати синтаксис мови програмування і основні її конструкції. Розуміти, як взагалі пишуться програми. Це вкрай важливо. Далі потрібно мати навички написання алгоритмів. Тобто розуміти, як пишуться примітивні алгоритми, такі як сортування. Ну і, звичайно, третій навичок – це допитливість. Тобто цікавитись, як працює, які конструкції, як працюють, що можна використати з цієї мови програмування, які є бібліотеки. Це такий навичок допитливості дозволить стати в майбутньому хорошим розробником. Бажано, але це не must have. Якщо розробник знає кілька мов програмування, це працює лише йому в плюс, оскільки він розуміє підходи різних мов програмування і може вдосконалити свої навички. Плюс розробник може завжди змінити свій вектор роботи і перейти програмувати на іншу мову програмування. Але є інший напрям, де можна знати лише одну мову програмування, дуже глибоко в ній розбиратися. Це потрібно індустрії, але у випадку, якщо мова програмування втратить свою популярність, то такий розробник, такий спеціаліст теж може втратити свою роботу. Йому потрібно буде починати все заново. Це правда. Без англійської дуже важко. В принципі, це можливо, але це якщо порівнювати, чи легко працювати з однією рукою. В принципі, це можливо, але з двома руками набагато краще. Так само і з англійською. Якщо знаєш англійську, набагато легше читати документацію, набагато простіше, швидше отримувати інформацію з перших джерел, а вони, як правило, написані англійською мовою. І якщо не витрачаєш час на переклад кожного слова в Google Translate, то, звичайно, що набагато швидше можна і читати, і отримувати нові знання. Ця професія може забезпечити людину до старості, принаймні в нашій країні, оскільки рівень заробітку набагато вищий за середній, що дозволяє відкладати певні суми для того, щоб вийти на пенсію і вже користуватися цими накопиченими грошима. Моя головна порада початківця в тому, що якщо ви хочете стати розробником, то починайте. Нічого в цьому складного немає. Спробуйте, просто спробуйте. Почніть з простих програм і відчуйте, наскільки вам подобається це робити. Якщо подобається, то поглиблюйте свої навички, записуйтесь на курси і ласкаво просимо в професію.